Шановні учасники Education Summit 2020, вітаємо вас на нашій панелі, і ми приступаємо з нашими спікерами до обговорення дуже важливої теми, дуже сучасної теми – це якість підготовки фахівців, які саме практичні інструменти ми, як фахівці в галузі вищої освіти, професори, декани, керівники маємо застосовувати для того, щоб бізнес отримував саме фахівців, яких він потребує сьогодні, і з тими компетентностями, які дійсно затребувані сучасному бізнесу. Я хочу зараз представити наших спікерів, які будуть брати участь у дискусії, але колеги, які доєдналися до нашого саміту, до нашої панелі, якщо у вас будуть запитання, прошу писати в чаті. Наприкінці нашої зустрічі ми обов'язково на них дамо відповіді. І так, сьогодні в дискусії будуть приймати участь Валентина Москаленка, професор кафедри інформаційних систем та технологій Національного технічного університету Харківський політехнічний університет. Володимир Берест, завідувач кафедри молекулярної і медичної біофізики Харківського національного університету імені Каразіна. Володимир Стаценко, керівник бюро забезпечення якості освіти фізико-технічного факультету Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Він є старшим викладачем і обіймає посаду в стартапі Plasmo4Plus. Із задоволенням представляю свою колегу, пані Ірину Удовік. Вона є головою галузевої експертної ради інформаційні технології. І з цього року має таке почесне нове призначення декану факультету інформаційних технологій Національного технічного університету Дніпровська політехніка. І з нами також Олена Чайковська, яка теж є деканом факультету дистанційного навчання Київського національного університету культури і мистецтв. Ви бачите, що ми представляємо різні міста, різні університети за фахом, за напрямом. І зараз ми приступимо до того, щоб обговорити, а яка ж ціль підготовки якісних фахівців. І почати цю дискусію я хочу з того, щоб обсудити, як саме наші спікери розуміють цілі вищої освіти. Головні гравці на європейському просторі вищої освіти говорять про те, і це зафіксовано в європейських стандартах, що головною ціллю вищої освіти є здатність випускників до працевлаштування. Тому що саме вища освіта, вона існує на гроші платників податків. Ми платимо податки для того, щоб потім розвивати систему вищої освіти. Тому випускник, який спонсорований державою для отримання вищої освіти, має йти на роботу і за фахом. Таким чином, що ми про це думаємо? І як це забезпечується, як чи це важливо, і такі самі підходи на рівні бакалаврату, на рівні магістратури. Пані Ірина Удовік, прошу вас до слова. Дуже дякую, вітаю всіх присутніх, вітаю своїх шановних колег, представників IT-компанії. Ну, насправді, дійсно, головною ціллю стандартів ESG 2015 це все ж таки є здатність випускника до працевлаштування. Але насправді, ну, для чого ми навчаємо, для чого ми отримуємо вищу освіту? Для того, щоб отримати своє перше робоче місце саме за фахом, не десь там працювати, так, отримавши одну вищу освіту, працюючи там зовсім за іншим напрямом, за іншим фахом. Тому насправді дуже важливо
щоб не було такого розчарування у наших здобувачів вищої освіти, коли вони вступають саме на спеціальності IT-галузі, і щоб вони дійсно були якісно підготовлені і дійсно могли знайти себе в IT-професії. А чи можливо це сьогодні без залучення IT-компаній? Ну, я думаю, що ви зі мною погодитесь, що напевно, що ні. Тому що саме ці компанії, вони знаходяться на такому піці технологій, піці нових стандартів в цій галузі. І дійсно, що ці освітні програми, які ми акредитовували в рамках роботи Національного агентства забезпечення якості вищої освіти, там, де є процеси залучення профільних роботодавців, потужних IT-компаній, ці освітні програми дійсно, вони і акредитовані на 5 років, і в цих освітніх компонентах, які включені до цих освітніх програм, відчувається дійсно, що там нові технології, сучасні мови програмування, сучасні фреймворки, і дійсно фахівці майбутні, вони більш-менш підготовлені до працевлаштування. Ну, є такі освітні програми, які, на жаль, і мають і більш застарілі технології. Такі, таких програм десь близько 20% сьогодні на ринку, і це насправді дуже сумно. І такі програми також ми або кредитуємо на рік, або взагалі, на жаль, на сьогодні закриваємо. І в рамках цієї зустрічі мені хотілося б подякувати тим IT-компаніям, які проявляють таку активну позицію, які підтримують заклади вищої освіти, підтримують не тільки здобувачів вищої освіти, а й викладачів, які викладають на цих освітніх програмах, і підвищують тим самим якість вищої освіти IT-галузі. Дякую, пані Ірино. Ми з вами працюємо в галузі IT, тому у нас є своя точка зору. Але що відбувається з іншими спеціальностями? Пане Володимире, завідувач кафедри молекулярної та медичної біофізики, як у вас з працевлаштуванням студентів? Яким чином ви готуєте їх до ринку праці? Так, дуже дякую, ви абсолютно праві. Я є представником, скажімо так, такої випускової кафедри, яка не готує фахівців айтішних. Проте дуже багато, скажімо так, третина наших випускників кожного року стають співробітниками айті-компаній. Хтось є девелопером, хтось є дизайнером, хтось починає з тестувальників. Ну і, власне, ми ось освітню програму за нашою спеціальністю 105-ї прикладна фізика і наноматеріали на нашому факультеті пристосовуємо до того, щоб, ну, власне, слідувати цій тенденції і враховувати той факт, що десь там третина випускників все ж таки стає айтішниками. І там ми через це збільшуємо кількість дисциплін, які потрібні для цього. Ми співпрацюємо з харківським IT-кластером, власне, з великими компаніями, які є у нас тут в місті. Це і PAM, і NIX, і SoftServe. Ну, багато-багато компаній, які просто допомагають нам в цьому. А що стосується можливостей працевлаштування, я маю вам сказати, що здатність до працевлаштування така здатність є у всіх наших випускників. Всі вони знаходять роботу. І як казала пані Ірина, ну то звісно гарно, коли вони знаходять перше робоче місце за фахом. Проте, ну, наприклад, для нас, для біофізиків, це, ну, так є дуже, це такий певний виклик, тому що такі біофізичні центри розкидані по всій країні. Ми співпрацюємо з всіма ними, і власне ті, хто зацікавлений в продовженні роботи за цим фахом, ми їм знаходимо місце, бо вони його знаходять. А інші знаходять для себе роботу. Я вважаю, що це дуже гарно. Хтось себе пробує в IT, комусь це заходить, комусь не заходить. Хтось там працює за там іншою кваліфікацією, яку ми надаємо. Ми ще надаємо можливість викладання, і там наші дітки працюють там десь там в коледжах чи в школах і готують майбутнє покоління. Це є також дуже добре. То я упевнений, що університетська освіта базова, вона формує навички, необхідні для знаходження місця роботи, для закріплення цього місця роботи. І те, що молоді люди шукають себе, ну, змінюють це місце роботи, це є дуже гарно. І я вважаю, що, наприклад, ну, ось для такого, для працевлаштування за фахом, мабуть, бакалаврату вже достатньо. Ну, як це не дивно, як це не прикро, мабуть, нам, як викладачам, проте наш практичний досвід каже, що там студенти 3-4 курсу працюють, ну, якщо не всі, то, ну, більше, ніж половина вже працюють. Вони дуже часто змінюють місце роботи, вони продовжують себе шукати, і зрештою там вже після випуску, ну, половина в нас вже працевлаштовані. Це є дуже добре, як на мене. Дуже дякую, пане Володимире. Да, дійсно,
Зараз бакалаврат – це повна вища освіта, це 4 роки, які дають можливість здобути певних компетентностей, щоб працювати студентам. І зараз навіть в Україні є така дискусія, щоб скоротити бакалаврат на 3 роки, але це не тема нашої сьогоднішньої панелі. Будемо над цим думати. Дякую. І я хочу передати слово пані Валентині Москаленко, професору кафедри інформаційних систем та технологій Національного університету Харківська політехніка. Вимкніть, будь ласка, мікрофон. Перепрошую. Тут є певні добрий день ще раз. Я хочу таке зауваження зробити. Коли ми випускаємо з вами IT-спеціальності, я орієнтуюся тільки на IT-спеціальності, працюю з комп'ютерними науками, програмною інженерією та інформаційні системи та технології. Тут є певні успіхи, тому що всі наші випускники, вони опрацьовують різні спеціальності, працюють там, починаючи з 2-3 курсу, ринок відкритий для таких студентів. Але тут важливо те, що ми можемо надати нашим студентам певну методологію навчання, тому що IT-сфера – це така дуже жвава дискусія щодо її актуальності, але вона змінюється дуже сильно. Технології, які ми надаємо з програмування, з методів якихось там розділів комп'ютерних наук або інформаційних систем, вони дуже змінюються. А студенти, приходячи на вже компанії, вони повинні вміти швиденько орієнтуватися, пристосовувати свої старі знання, в лапках старі знання, але базові мати знання для того, щоб освоювати і так далі, працювати вже в IT-компанії різних напрямків, тому що вони працюють в межах проєктів, проєкти вони різні, і дуже важливо, щоб студенти могли засвоювати ці нові знання і орієнтуватися. Для того є певні якісь практичні заняття і спілкування з IT-компаніями. Ну, наприклад, в мене є досвід, коли я свої силабуси надаю для рецензування в IT-кластери, там проходять певні якісь критичні зауваження, є якісь побажання щодо адаптації наших курсів, не тільки я і мої колеги, для того, щоб у нас була така актуальна інформація для студентів. Але основний наголос робиться IT-компаніями, як це дуже поважно, я до цього ставлюся, це те, що ми повинні дати все ж таки базові знання, а вже актуалізація їх якихось моментів, це вже йде в межах виконання конкретних проєктів. Ну, я вважаю, що наша задача – це навчити все ж таки яким базовим таким речам. Дякую, пані Валентино. Це така дискусія у нас завжди, що таке базова освіта, що таке фундаментальна освіта і з чим має вийти на роботу наш випускник. Зараз я хочу передати слово пані Олені Чайковській. Вона представляє університет культури та мистецтв. І як відбувається саме підходи до працевлаштування студентів цього університету. Будь ласка, пані Олена. Вітаю всіх учасників Education Summit. І дійсно, я можу говорити і за працевлаштування IT-фахівців, тому що я маю честь працювати на кафедрі комп'ютерних наук, але я декан факультету дистанційного навчання, ми, звичайно, розуміємо підготовку всіх інших спеціальностей, і це сфера і культури, і мистецтва, і тому я знаю проблеми в усіх. Але хочу сказати, що дійсно головна ціль – це підготовка до працевлаштування. Скажу відверто, ми успішно справляємося, тому що чітко прописана підготовка практична, да, це ознайомство практика і навчальне, навчальна, передипломна, як і в багатьох вузах. І ви знаєте, наші колеги інколи навпаки жаліються, що йде вимивання студентів вже з 2-го курсу, вимивання в індустрію. І, на жаль, інколи жаліються, що включаємо студентів, да, на етапі підготовки до більш фундаментальних, да, знань. Я погоджуюся, головна ціль – це працевлаштування, але все ж таки
вища освіта має і інше досягати багатьох цілей, і це підготовка, по-перше, студента до активного громадянства для підтримки його особистого розвитку і, звичайно, підготовка його до досліджень, до інновацій. Тому я вважаю, що дійсно треба враховувати те, що студент повинен отримати, і принципи самостійне забезпечення роботи – це теж не протиречить законодавству. Да. Мені здається, що все ж таки під підтримки. Наприклад, я хочу подякувати цій асоціації, всім компаніям, немає жодного проблеми щодо проходження видів практики. Я розумію, що у нас, наприклад, як в технічних вузах, не така велика кількість студентів. І, звичайно, простіше влаштувати студенти на практику, коли їх одна академічна група, а не великий потік. Але дійсно сьогодні IT-бізнес співпрацює з закладами освіти. Єдина можлива, я далі буду говорити, це про те, що необхідне створення професійних стандартів, на жаль, в такій передовій IT-галузі. Сьогодні у нас не затверджено жодного професійного стандарту, але тут йде дискусія, тут йде певний процес комунікації, співпраці. Я вважаю, за наявністю професійних стандартів ми могли прописувати професійні кваліфікації і дійсно краще готувати наших студентів до вимог роботодавців. Дякую. Дякую, пані Олена. Це така ж тема. Далі ми перейдемо до стандартів. І чи маємо ми мати і розробляти українські стандарти? Є міжнародні стандарти та ті ж стандарти, які називаються СФІА. Чи, може, ми маємо доєднатися до цієї асоціації і враховувати їх вимоги і співпрацювати з ними? Це також питання дискусійне, але це не може вирішити саме IT-освіта. І це питання ще також таке контроверсійне, тому що стандарти мають постійно оновлюватись в сучасному світі, який є дуже динамічним. Не тільки в IT-сфері, а в багатьох сферах. Але в Україні існують освітні стандарти. І коли ми почали їх розробляти, я була долучена до цього процесу як член національної команди експертів з реформування вищої освіти. Я мала такий скепсис щодо того, що це певні обмеження, чи треба нам це робити. Але коли ми почали працювати в агентстві, ми побачили, і я змінила свою думку, тому що деякі університети, вони були дуже далекі до того, і зараз це процес такий складний і вимагає часу і зусиль, щоб хоча б піднятися до якоїсь планки, зрозуміти вимоги і результати навчання сформувати, які мають бути у спеціалістів певних галузей. Це проблема не IT-галузі, але в IT вона більш стає гострим. Але тут же і є інший бік цього. Так, є стандарти, а чи не обмежують ці стандарти? Багато університетів, як ми бачимо, по нашій галузі з інформаційних технологій, вони йдуть по шляху того, що вони просто відкривають програми і називають ці програми назвами далі спеціальності і виконують просто мінімальні вимоги стандарту. А як розвивати інноваційні програми? Де ті програми, які стосуються саме сучасних викликів в галузі IT, пов'язані з аналізом великих даних, зі штучним інтелектом? Таких програм, буквально можна перерахувати, мені здається, на пальцях однієї руки, да, Ірина Михайлівна? І яким чином, мені цікаво, в ваших університетах відбувається процес запровадження освітніх програм, перегляд? Чи ви хочете будувати і впроваджувати саме інноваційні програми? На чому робиться фокус? І, тобто, кожен університет, навіть ми бачимо, що у нас є представники мистецтва, культури. Чи вони мають фокусуватися навіть в стандартах, виконуючи вимоги стандарту, на вимогах своєї галузі, своєї специфіки університету? Я хочу почути відповідь на ці питання. І оскільки пан Володимир Стаценко, він ще в процесі підключення, щось я не бачу його як активного учасника нашої дискусії. Пані Ірина, я бачу, що вона готова відповідати.
Ну, і, будь ласка, з досвіду 12-ї галузі також розкажіть нам, що відбувається, яке ваше бачення. Дякую. Ну, насправді, з точки зору голови галузевої експертної ради, хотілося б відзначити, що дійсно, як ви абсолютно правильно зауважили, освітні стандарти, які сьогодні прийняті і погоджені Національним агентством забезпечення якості вищої освіти, це є той мінімальний фундамент, мінімальна кількість вимог, які, в принципі, яким, в принципі, повинні відповідати всі освітні програми IT-галузі на ринку. Но тут питання ще просто в тому, що не всі заклади вищої освіти, вони спроможні дотримуватись саме навіть і таких мінімальних вимог. І про це ми вже говорили, що такі програми дійсно вони сьогодні на ринку не повинні існувати, їх потрібно закривати і нові сучасні програми відкривати. А з полиці деканки факультету інформаційних технологій Національного технічного університету Дніпровська політехніка хотілося б відзначити, що да, дійсно, ми в цьому році відкрили дуже цікаву дуальну освітню програму з IT-компанією SoftServe. І мені хотілося б відзначити, що ця програма, чим мені особисто сподобався цей досвід і співпраця з цією компанією, компанія долучилась до формування змісту кожного освітнього компонента програми. І математики, і якихось гуманітарних складових. Тобто і ця участь компанії в формуванні не тільки фахових компонент, а й вибіркових дисциплін. Тобто повністю сформувала нам таку цікаву, потужну освітню програму, яку, до речі, в цьому році обрало 87 здобувачів вищої освіти. Ми зробили потужний набір на цю програму за підтримки IT-компанії SoftServe. І я знаю, що сьогодні дуже багато є практик залучення до перегляду змісту окремих освітніх компонентів в різних закладах вищої освіти, до формування програм практики, цікаві кейси з практичної підготовки студентів. Також формуються за підтримки IT-компанії теми кваліфікаційних робіт. Але все ж таки, для того, щоб сформувати таку цікаву програму, логічно побудовану програму, змістовно, фахово наповнену програму, хотіли би просто попросити IT-компанії більш активніше долучатись до підтримки закладів вищої освіти щодо формування саме таких цікавих, інноваційних і сучасних освітніх програм. Дякую, пані Ірино. Я думаю, що компанії готові. І з мого досвіду, коли я запрошувала фахівців компанії, або якщо в мене були якісь запитання, то пропозиції, я жодного разу не отримала відмову. І тут ініціатива має йти від викладачів, від навчальних закладів. Компанії підтримують це, навіть немає в цьому ніякого сумніву. Пані Олена Чайковська, що ви скажете, як ваш університет справляється з цими викликами? Ви знаєте, невеличкий такий ліричний, можливо, відступ. Моя бабуся, яка все життя пропрацювала вчителем в школі, і вона дожила до 99 років, я вважаю, саме можливо, за тому, що постійно спілкувалася з молоддю, вона говорила: «Люб розумному учителю». Ви знаєте, ось тут я хочу сказати, що люб розумному освітні стандарти. Тому що дійсно є освітні стандарти. Мені здається, що інколи сам університет має автономію. Да? Він починає, або ось я виконую всі мінімальні дійсні вимоги і не буду да, ніяких інновацій, ні додаткові компетентності формувати достатньо, да, аби ми всі пройшли по матриці освітньої програми, забезпечили виконання. Що стосується конкретно, наприклад, нашої специфіки, у нас підготовка да, за напрямом комп'ютерної за спеціальності комп'ютерні науки, але в сфері соціокультурної, в вузі культурному. І ми зразу зрозуміли, що ми будемо робити акцент, я вважаю, що надзвичайно важливо використання інформаційних технологій саме в галузі сфери мистецтва і культури. Ми співпрацюємо з міжнародними організаціями саме в сфері збереження культурної цифрової спадщини, і те, що сьогодні надзвичайно важливо, і ми, наших фахівців, звичайно, вони повинні розуміти предметну галузь, якою вони будуть дати працювати з інформаційними системами і технологіями. І ми провели раду нарад із міжнародними компаніями. Нам допомогли дуже фахівці, які сектора освіти європіани. Це з ви знаєте, міжнародний портал для збереження саме ресурсів в сфері мистецтва і культури. А ми працювали з IFIT, міжнародна організація системи обробки інформації. Оскільки саме вони визначають, це теж технічний комітет, який працює в галузі освіти, і впевнена, що ну нам вдається унікальністю підтримати. Ми дякуємо теж, наприклад, ОПЕ 90-90 один, які вони стартапи провели саме використання інформаційних технологій в сфері культури. Саме така співпраця, мені здається, вона
перше, це дійсно ми залучаємо студентів, які хочуть інформаційні технології вивчати, да, але враховуючи специфіку і гуманітарної сфери, і специфіку сфери мистецтва. Ми мріємо про міждисциплінарну програму, до речі, на рівні магістра для 029, це інформаційна, аналітична, архівна і справа, і саме 122 комп'ютерні науки. А ми зараз співпрацюємо з викладачами двох кафедр. Не скажу, що це легкий процес, тому що кожен вважає, що його предметна галузь найважливіша, да, але я от заздрю пані Ірина, яка сказала, що вони розробили дуальну, да, програму міждисциплінарні. І наскільки я знаю, можливо, ми будемо далі говорити, не така велика кількість міждисциплінарних освітніх програм, а я вважаю, що сьогодні в нашому, да, світі, які таки змінюються, це теж рішення певних проблем, які вирішують підвищу якість освіти. Дякую, пані Олено. Я думаю, що ви будете мати певні успіхи, якщо ви будете саме розвивати спеціалізації і фокусуватися на окремих аспектах, специфічних аспектах. Пане Володимире, в іншому випадку немає тоді сенсу розвивати дійсно спеціальність, яка готується до всієї України. Шаблонні спеціальності, да. Звичайно. Дякую. Пані Володимире, а що відбувається у вас на молекулярній біофізиці? Так, на біофізиці. Так. Ну, дивіться, да. Зрозуміло, зі стандартами справа дуже проста. Ну, це обов'язкова частина викладання, обов'язкова частина можливості здійснення закладу вищої освіти навчання за там певною спеціальністю чи освітньою програмою. Нічого поганого в цьому немає. Так, ми розуміємо, що стандарти галузеві розробляються певною групою осіб, які, ну, на початку наповнюють цей стандарт своїми особистими там перевагами чи там досвідом. Проте, зазвичай, кожна група, яка працює над створенням такого стандарту, вона трохи там нівелює такі різні, скажімо так, спроби тягнути ковдру на себе, там кожного вишу підробляти ці стандарти під себе, тому стандарти зазвичай виходять, ну, такими більш-менш прийнятними для, ну, для різних представників цієї спеціальності чи цієї групи спеціальностей. І, власне, кожен заклад вищої освіти може додавати, і, ну, всі ми знаємо, можемо додавати і компетенції, і, власне, кінцеві результати навчання до, ну, власне, до ОПП своєї спеціальності. Тому це все добре. Завжди виникає запитання, ось, наприклад, і до експертів агентства, і до внутрішніх аудиторів, яким чином здійснюється контроль виконання ось цих завдань, тобто які метрики використовуються для того, щоб оцінити, чи здатен заклад вищої освіти забезпечити викладання у відповідності до цього стандарту. Ну, це у мене як просто там і у завідувача кафедри, і гаранта освітньої програми завжди є такі запитання, чи є якісь там стандартні підходи, чи кожного разу це вирішує та група, яка, ну, яка перевіряє цю освітню програму. І ще одна цікава річ, власне, ці стандарти, вони є більш, скажімо так, внутрішньою кухнею викладачів, бо там здобувачам вищої освіти, ну, ці стандарти, ну, багато студентів про них взагалі-то не знають. І, ну, мабуть, це і непогано, скажімо так, це наша справа, ми її робимо, а вони про це дізнаються, коли вже там отримують диплом, чи там отримують навички та компетенції, необхідні для них. Цілком згоден з колегами, що запроваджувати нові освітні програми – це справа університету. Власне, ми маємо, ну, здавати первинний імпульс створення цієї програми. Ми маємо це ініціювати, і ми так робимо, наприклад, у нас в університеті в рамках 105-ї спеціальності, це прикладна фізика і наноматеріали, існує, ну, там близько десятка різних освітніх програм. Ну, можете собі уявити, то університет, в якому там понад 20 факультетів різних, і там є, там було кілька факультетів такого фізичного спрямування, і ми здатні запропонувати ось таких живих програм десь десяток. Так, звісно, ну, на кожній з таких освітніх програм не маємо багато студентів, проте маємо, все ще їх маємо, все ще вони працевлаштовані, вони потрібні, вони там задоволені тим, що вони здобули таку собі освіту. Ну і що стосується залучення різних стейкхолдерів, то так, ну, дуже проста річ, ми беремо до викладання, залучаємо представників, наприклад, наших лабораторій біофізичних, з якими ми співпрацюємо. Так само роблять там наші колеги радіофізики чи колеги з фізтеху. Потім ми обов'язково проводимо опитування студентів, чи задоволені вони, ну, тим, що вони здобули. І це також, ну, така обов'язкова
процедура у нас в університеті щороку. Це у нас відбувається. Є такі, скажімо так, централізовані опитування, які проводить наш відділ якості освіти. Є такі індивідуальні опитування, які проводить кожна освітня програма. І це нам також допомагає з'ясувати, чи задоволені ті, кого ми навчаємо, тим, що відбувається. І, зрештою, це впливає і на там наші вимоги до стандарту. Що стосується біофізики, маленький ще такий приклад. Є біофізика у відповідності до класифікації спеціальності, є біофізика з базовою біологічною освітою, і є біофізика, яка представлена у нас, з базовою фізичною освітою. Ну, і то, зазвичай, про нас дуже часто забувають десь в міністерстві, це дещо ще. І тому, власне, ми самі собі і розробляємо ці стандарти, обговорюємо їх з колегами, впроваджуємо в життя, ну і намагаємося їх так покращувати. Ну і я ж кажу, не бачу взагалі та проблем зі стандартами. То такий guiding light для всіх і можливість розуміти, а що ж власне мається на увазі під тою чи іншою спеціальністю. Дякую, пане Володимире. Це дійсно дуже важливо і. Зараз міністерство вже не має такої функції, щоб надавати якісь настанови університетам. Це дійсно автономія університету. І для такого міста, як Харків, це дуже важливо все ж таки не втратити оцю складову, дуже потужну науку в галузі фізики, радіофізики. Я думаю, що всі ці фахівці і технології будуть дуже затребовані, коли ця жахлива війна закінчиться, і ми будемо відбудовувати і нашу систему безпеки в Україні також. І ці фахівці мають бути на передовій саме. Так, без спойлерів, щоб не наказати лишнього, вони потрібні, вони і зараз потрібні, все працює, дуже дякую. Так, радіофізика потрібна, це і там і локація, і розмінування, і там дистанційне, ну, багато чого, багато. Так, і наше завдання не втратити це, не втратити фізику, математику, це, що в Карадінському університеті, мені здається, найкраще в Україні представлене. Це наші такі важливі моменти. Пані Валентино, дякую, пане Володимире. Пані Валентино, а враховуючи те, що ми з вами з Харкова, і дуже багато університетів представляють освітні програми, як саме ви робите фокус в вашому закладі? Чи є у вас якісь особливості при формуванні компетентності ваших студентів? Да, є. Тут я хочу такий коментар щодо національних стандартів. Вони дуже важливі, тому що самодіяльність кожного вищу може бути дуже така розпливчата, і це не зосереджує увагу щодо певних фахівців галузі. Ну, наприклад, я є гарантом комп'ютерної науки магістерського рівня, і для мене національний стандарт, він дає такий шлях, вектор, куди треба розвиватися. Але є певні наукові школи наших кафедр, є певні фахівці, а також є певне розуміння, що потрібно нашому IT-ринку. Тому національні стандарти разом з нашими освітніми програмами, вони орієнтуються на український ринок. Ви казали, що до міжнародних стандартів, це важливо, ми їх вивчаємо і кажемо, що ми можемо тут додати до національних стандартів, щоб наші фахівці були також налагоджували свої зв'язки з іншими IT-компаніями у міжнародному сенсі. Це дуже важливо, тому у нас є певні якісь наробки, у нас є спілкування наших викладачів в межах міжнародних проєктів. Цей досвід може також надати таку можливість надати студентів вже бачення поза наших національного ринку IT. Наприклад, у нас є багато таких проєктів щодо з іншими вишами за кордоном. І тоді ми можемо вже зробити такий мікс національних наших стандартів, а також потреби світового IT-ринку. Це дуже важливо, щоб наші студенти могли виконували якісь проєкти. Ці проєкти зазвичай в IT-сфері – це закордонні або національні проєкти, але вони пов'язані
з міжнародною діяльністю цих компаній. І це важливо давати такі трішечки такі вкраплення до національних стандартів і робити таку спеціалізацію, да, називаємо це по-старому, да, спеціалізація така. І тут ще яка є проблема, це в межах цих реалізацій, цих освітніх програм, це кадрове питання, це може виходити за цей дискус, який є, і тут нам до нагоди є IT-компанії, які нам ну, повинні, мабуть, допомогти щодо залучення молодих фахівців для того, щоб показати практичне вже втілення тих навичок, які ми надаємо в межах наших освітніх програм. І тут як залучити фахівців з IT-сфери для того, щоб вони були включені в процес реалізації цих освітніх компонент. Це така проблема, може тут буде ще окремий якийсь дискус з цього питання. Це дуже дякую, важливо. Пані Валентино. Мені б хотілося почути якісь конкретні. Ви кажете, що є співпраця з міжнародними установами, якісь кейси, щоб наші слухачі, вони б могли скористатися тим досвідом, щось конкретне, що є співпраця. У нас є проєкти щодо в межах такого напрямку, як Erasmus+, де у нас є співпраця з Братиславським університетом, є певні якісь наробки, ну, я тут не можу зразу там сказати, що тут з програм, наприклад, і міждисциплінарних, наприклад, це і міжнародний там менеджмент, менеджмент організації і там інформаційні технології в організації підприємства, де можна використовувати і потрібно використовувати знання наших комп'ютерних фахівців, тобто фахівців з IT-спеціальностей. Також є міжнародні, наприклад, проєкти, які залучають, ну, зараз я можу подивитися на ці проєкти, залучають студентів. І також є такий досвід, коли ми виходимо зі студентами на міжнародні конференції, і там є певний такий, таке зібрання з різних спеціальностей, які надають нам змогу показати, де ми можемо отримати додаткові знання, а також застосувати свої знання в певних галузях. Ну, наприклад, це прикладна лінгвістика або інші напрямки. І там ми приймаємо участь з нашими студентами і орієнтуємо їх на вивчення ще додаткових якихось скілів поза національних стандартів. Це дякую, так, пані Валентино. І ми з вами обговорили питання, що є певні вимоги, є певні стандарти щодо підготовки фахівців, щодо їх майбутніх результатів навчання. І зараз логічно було б перейти до обговорення питання, а хто саме забезпечує ці результати навчання. Для того, щоб знайти роботу в IT-сфері, зараз на першій позиції є попит і є конкуренція студентів. Чи є така конкуренція серед викладачів? Чи стоїть черга бути викладачем в університеті? І які вимоги, яким чином в ваших установах викладачі здійснюють підготовку до певних курсів? Які існують ресурси щодо розвитку викладачів? І чи вивчають викладачі новітні технології стосовно предметної області, які інструменти зараз сучасні застосовуються? Ми говорили, і ви на цьому акцентували, що ми маємо надавати базову освіту, але ж ми маємо надавати сучасні інструменти, сучасні середовища, програмування, проєктування, а не історію процесу, бо з цим не прийдеш на ринок праці. Також педагогічні технології. І про це нам говорять представники компаній. Має бути проєктна робота, робота в групах. Чи вивчають і як викладачі це роблять, закордонний досвід? Яким чином це відбувається? Де є інформація по дисциплінам, по курсам? Я хочу сказати, що
Я і Ірину Михайлівну також вдалося долучити зараз до перекладу на українську мову підручника щодо організації бізнес-процесів підприємства. І ми долучилися до цієї роботи, тому що в Україні українською мовою немає підручників такого рівня. Я не знаю таких підручників з IT-спеціальності, з IT-курсів. Може, ви знаєте, поділіться, будь ласка. Це дуже потужний інструмент, який надає не тільки тексти, але й певні завдання, питання, кейси. І цим підручником, до цього підручника є веб-сайт з відеолекціями і з презентаціями. Як нам готувати такого рівня контент, підтримувати його? Зараз хочу, щоб ви сфокусувалися і надали, може, якісь практичні рекомендації, як саме викладач має відповідати і вимогам стандартів, і вимогам сучасного ринку праці як професор університету. І хочу знову надати слово пані Валентині Москаленко. Да, це дуже таке важливе і дуже актуальніше питання, бо я як грант спеціальної освітньої програми стикаюся з такими проблемами щодо актуалізації, наповнення оцих освітніх компонент вже більш актуальною інформацією, бо у нас йдеться якась зміна і викладачів, у нас є базові там якісь питання, це не дуже така велика проблема, що надати базові знання. А от щодо актуальних питань, це дуже важливо. Зазвичай мої і найближчі мої колеги, і я формую, наприклад, свої певні курси, які стосуються IT-спеціальності, орієнтуючись на так звані body of knowledge. Ну, це може бути свібок, це може бути бабок, якщо це бізнес-аналітика і так далі. Да, тут є певні питання щодо перекладу на українську мову. Я це роблю самостійно, наприклад, тому що якщо ми стосується управління, наприклад, проєктами, то там є українська вже версія, і це дуже гарно. Але окремі, наприклад, лекції, що в мене є якісь лекції щодо бізнес-аналітики, щодо управління вимогами і так далі, то мені було б цікаво подивитися на сучасні наробки, і у тому мені дається така змога щодо англійських, тільки англомовних версій. Ну, перекладаємо, надаємо студентів, вони також долучаються до і англомовної літератури, це також їм корисно. Також є певні підручники, які даються у вільному доступі, наприклад, що стосується штучного інтелекту, це така відкрита, також це є англомовні підручники. Є вже деякі наробки наших українських фахівців, я дуже їм вдячна, що ми можемо вже користуватися якимись джерелами з перекладу. Також є деякі у нас також IT-компанії, які долучаються до цього процесу і надають вже навчальний якийсь матеріал, який можна використовувати у навчанні. Ну, наприклад, я кожний сезон відпустки або взимку, або влітку, я є учасником teachers курсів, які надаються для підвищення викладачів. Там є, ну, наприклад, це останнє було, компанія EPAM надала таку можливість нам отримати сучасні знання, і це також я долучаю, наприклад, своїх колег, надаю їм цю інформацію, щоб вони долучалися до IT-кластера. Також студентам надаю таку можливість, щоб вони проходили різні курси. Це не буде конкуренцією моєму курсу, ні в коєму разі, тому що там в IT-компаніях дають більш практичні якісь скіли щодо певних проєктів. А я даю вже якісь загальні, наприклад, або стандарти, або компетенції щодо загальних знань в певній області.
Це не є конкуренція, ще раз нагадую, але це такий симбіоз лекційного матеріалу, який є в мене на лекціях, і практика, яка є, наприклад, з курсів ЕПАМ, СОФТСЕРФ і так далі. Тобто ці компанії дуже потужно працюють з нашими студентами. Тут нема загроз, ми такий дискус був щодо, можуть наші студенти уйти до цих компаній і там навчатися. Ні, такого ще не сталося. Тому що студенти розуміють, що треба отримувати системно ці всі знання, а це дає наші от освітні програми. Вони не дають таку спеціалізацію за якоюсь дисципліною, а це такий системний підхід у навчанні, вони дає такий результат, синергія така. Тому я вважаю, що тут треба розглядати участь у тренінгах, залучати наших студентів до тренінгів в IT-компаніях, залучати наших викладачів туди, щоб вони активно спілкувалися з викладачами. У нас на нашій кафедрі, наприклад, інформаційних систем, є вже такий координатор, який долучає фахівців з компанії ПАМ для того, щоб вести практичні заняття. Також є перші спроби щодо залучення фахівців з IT-компанії для подвійного такого керування курсовими роботами. Це також. Оскільки я є гарантом на п'ятому курсі, на освітній програмі магістерську, то вже з п'ятого курсу ми починаємо працювати над дипломною роботою. Це також дуже дає позитивний результат, тому що усі освітні компоненти, які вони вивчають, вони повинні бути направлені на реалізацію певного проєкту. Ну, наприклад, це може бути і методи там обчислювального інтелекту або машинне навчання, якісь методи, які також повинні бути долучені до розв'язку, наприклад, якоїсь конкретної задачі в межах дипломного проєктування. Тому за три семестри тоді студент отримує такі комплексні знання, і вони втілюються і використовуються в реальному проєкті. А якщо до цього ще долучаються фахівці з IT, компанію, то це досвід, який дуже, дуже важко недооцінити. Дякую, пані Валентино. Але в мене тут є такі запитання, і, можливо, наші спікери подальше відповідь на це питання. Звичайно, компанії проводять деякі тренінги, можна проходити і різні курси, але питання в тому, і, наприклад, деякі з вас є гарантами програм, чи завжди викладачі відвідують ці тренінги, ці курси від компаній для того, щоб потім в своїх курсах застосувати знання, які вони отримали, чи просто для того, щоб отримати сертифікат і зробити цю запис в ліцензійних вимогах, що я пройшов стажування. Це і питання і до IT-компаній, чи вони, коли зараховують викладачів на певні курси, чи вони перевіряють, що викладач викладає саме цей курс, що потім ті знання, які будуть отримані викладачем, будуть потім застосовані в його курсах або в інших освітніх компонентах. І також, пані Валентино, хочу вам зробити таке невеличке зауваження. В нас немає п'ятого курсу. Вже в нас є чотири курси бакалаврату і перший, і другий курс магістратури. Це така спрічка. Добре. Я хочу звернутися до пана Володимира Береста, тому що для спеціальності, які він представляє, дуже важливим є використання сучасного обладнання. Це велика проблема в українських університетах. Як ви з цим справляєтесь, готуючи ваших фахівців? В тому числі ви маєте готувати викладачів, викладачі мають знати, розуміти специфіку своїх курсів, а також вміти працювати з сучасним обладнанням. Як це відбувається? Так, дуже дякую. Ви бачите корінь цієї проблеми. Я так розумію, ця проблема там не лише є. Там, наприклад, в університеті Каразіна воно стосується всіх українських вишів.
Ну, на щастя, ми маємо співпрацю. Ну, я представляю біофізику, це така, як і зараз це модно називати, камерна спеціальність. Ми, власне, знаємо всіх людей, які працюють в цій галузі там в нас в країні, і маємо таку розгалужену мережу контактів з наших випускників, з наших колег, які працюють по всьому світу. Не буду казати, що ми маємо все обладнання, яке нам необхідно. Ні, ми його не маємо, бо після розпаду імперії, власне, ну, жодних коштів не було там до останніх там кілька років на те, щоб можна було купувати це обладнання. Зараз там з появою там можливості фінансування перед там ось в останні передвоєнні роки можливо було тим групам, які отримували гранти, наприклад, від Національного фонду досліджень, купувати ну таке обладнання, яке є дійсно обладнанням, на тим, яке там коштує менше там ніж 6 тисяч гривень. Це якось розв'язує проблему. По-друге, університет, як така велика корпорація, має таку мережу обладнання, яке є в публічну, скажімо так, в загальному доступі. Тобто, скажімо так, ті лаби, які є більш успішними, які там собі щось придбали, вони можуть запрошувати на навчання або на використання цього обладнання інших колег, які з цим працюють. Ну і по-друге, тут все, скажімо так, трохи еволюційно, коли там ну лаба або певний напрямок, або певна школа перестає там щось публікувати нормального або робити нормального, ну попросту вона перестає жити. Ну і це ну як там якесь викладання продовжується. Ну проте це вже ну там зовсім, наприклад, нікому не цікаво, тому ну на жаль, але це все відходить в минувщину. Що стосується стажування або підвищення кваліфікації викладачів, це все можливо. Ну і всі розуміють, що знайти там персональний грант для викладача для одного набагато простіше, ніж знайти там фінансування на цілому. Тому дуже часто наші викладачі там виїжджають на стажування короткотермінові, довготермінові. Зараз там особливо влітку або під час відпустки можливі такі віртуальні стажування. Крім того, частина експерименту і взагалі то науки переходить в такий комп'ютерний аналіз, комп'ютерні симуляції, і це також є ну дуже таким потужним інструментом для вивчення зараз. Нас там долучають до співпраці з кластерами чи спільного використання там хмарних сервісів. Ну, наприклад, кафедра співпрацює з одним з підрозділів університету Гарвардського, і ми вчимо там різних біоінформатичних підходів, і в чаті і викладачів наших, і там студентів-магістрантів, ось, власне, способом роботи в цьому хмарному середовищі, створеному тим Open Society в одним з госпіталів, афілійованих з Гарвардом. Що стосується конкуренції викладачів за викладання, так вона є. Такий досвід, власне. Ми там десь 4 роки тому запровадили, як я казав, збільшення кількості айтішних дисциплін в рамках нашої 105-ї спеціальності, ось на факультеті, які там радіофізика, біомедоелектроніка і тепер ще комп'ютерні системи. І ми розуміли, ну які дисципліни нам потрібні. Це, власне, знову ж таки, дякую співпраці з харківським IT-кластером, там з нашими колегами з IT-компаній. Вони нам підказали, що буде потрібно. Ну, такий базовий набір. Зрозуміло, що ми не готуватиме айтішників прямо. І, визначивши цей перелік дисципліну, почали шукати викладачів, які здатні це робити. Щоб їм допомогти, вони одразу пішли там на тоді ще перші там такі університети від ІПАМ. Так, дуже дякуємо їм за це. Там тут дуже багато наших викладачів там співпрацювало. Потім частина викладачів, які взялися за це, вони були молодими, вони почали співпрацювати з ІТ компаніями. Тобто вони, скажімо так, частково працюють там, частково залишаються в університеті. Це гарно, бо ну вони там є там забезпеченими матеріально, і вони не полишають університет. І ну ми так хитро долучаємо власне представників стейкхолдерів до роботи. Це така не дуальна освіта, це, скажімо так, дуальне викладання. Це є, ну як на мене, таким дуже продуктивним досвідом. Ну бо я розумію, що залучати айтішників або представників компаній до роботи в університеті, ну це неможливо, їм воно не цікаво. І пропозицію, яка в мене є до, наприклад, айтішних компаній, я знаю, що в кожній з них є своя така певна база знань, внутрішня віка, до якої є доступ, ну там, у працівників компанії. І якщо можливо було б ділитися, ну, наприклад, з нашими викладачами, там, цими знаннями, то було б дуже гарно. Тому можна було б напряму використовувати, наприклад, там, у спецкурсах, які викладають там для тих же самих магістрів, чи використовувати це в якості, ну,
таких якихось завдань для тих самих коротеньких проєктів чи курсових робіт. Це могло б посприяти, скажімо так, такі співпраці. Так, відвідання шкіл, це є дуже продуктивним, і я вважаю, що всі ті дві компоненти, про які казала пані Ірина, вони важливі. І отримання сертифікатів, воно важливо, бо ми маємо відповідати критеріям до акредитації. І набуті навички, вони також є важливими. Хто їх як використовує? Ну, наприклад, з нашого досвіду, ну там, коли ми маємо такий педколектив, такий дуже різновіковий, ну, тим, кому не цікаво, вони просто це не відвідують. А тим, кому цікаво, ну, вони розуміють, на що вони витрачають свій час. Тому я вважаю, що такі еволюційні процеси відбору, вони зроблять все за себе. Ну, і бачите, що можу одне маленьке, тут маленька ремарка така, дуже цікавий досвід взагалі-то України у такій співпраці стейкхолдерів з вишами. Ви бачите, у нас це почало розвиватися еволюційно, тобто ніхто не насаджував необхідність цієї співпраці. Бо, ну, там перші такі загальні або спільні школи починалися десь там в 17-18 роках, коли навіть ще і агентство тільки починало працювати і тільки, ну, скажімо так, запроваджувало ці обов'язкові практики співпраці. Тому я вважаю, що, власне, ось досвід нашої країни тут є дуже-дуже повчальний. Бо, бачите, тут дуже часто до нас, до університетів, почали приходити представники там IT-індустрії, по-перше, бо зрозуміли, що їм потрібні наші випускники, а по-друге, ну, ми були відкриті і готові до цього, то, ну, мене так це дуже тішить, і це є таким позитивним моментом цієї співпраці. Дуже дякую, пане Володимире. Хочу сказати, що зараз багато країн, університетів, вони готові допомагати Україні, українським викладачам. В багатьох країнах відкриті можливості долучення українських викладачів і до лабораторій, до устаткування, і саме до ресурсів бібліотечних, тому зараз можна цим скористуватися і поповнити базу. Я знаю, що це дуже болюче питання, це саме сучасна література, сучасні статті, сучасні підручники, книги провідних авторів, тому зараз це можна зробити і над цим попрацювати. Хочу надати слово пані Олені Чайковській, саме як з цим справляється Університет культури і мистецтва, яким чином також підтримується і автономія викладача, наскільки він може сам будувати зміст освітньої програми і розвивати його. Будь ласка, пані Олена. Дякую. Я за те, щоб студенти все ж таки знайомилися з освітньою програмою, і скажу відверто, я завжди запитую, ви коли вибирали вуз, ви читали освітню програму? Я за те, щоб вони її, якщо ні, то я, ну, мотивую для того, щоб вони ознайомилися з освітньою програмою, тому що саме їм потім вибирати два блоки вибіркових дисциплін, вони повинні розуміти, яку компетентність повинна це формувати. Я за те, щоб викладачі знайомилися, звичайно, з міжнародними стандартами. Да? Комп'ютер-курікул 2020 вийшла. Будь ласка, я вважаю, це все ж таки обов'язок викладача ознайомитися. Можливо, не так фанатично, да, як наші викладачі побачили драфт компетентності. О, 84 компетентності, да, комп'ютерні науки. Давайте ми зразу будемо намагатися їх всі використовувати в освітніх програмах. Я вважаю, що дійсно є автономія викладача. Проте інтеграція практиків, да, викладачів в навчальний процес, вона дійсно має якісь процеси. Проблеми якісь ускладнення, ми знаємо, що є вимоги ліцензійні. Але сьогодні пройти курси від компанії, ну, взагалі немає такої проблеми. Да? Дякують асоціації, ПАМ, кожен рік літом, да, має можливість викладач пройти teaching internship програму. І, будь ласка, там і є і технічні, да, навички, і софт-скіли, і викладачі не тільки технічних спеціальностей. Ми, до речі, запрошуємо, тому що сьогодні комп'ютер присутній в будь-якій сфері.
Ми показуємо, коли наші викладачі спочатку казали, що ну в мистецькому закладу це дуже важко виграти програму Erasmus, наприклад. Ми показали, що можна виграти проект КА1 у нас академічна мобільність для викладачів. Ми показали, що можна виграти проект в консорціумі технічних університетів. І я надзвичайно щаслива, тому що сама участь в проєкті Erasmus DeConFry, який сприяв розвитку цифрових компетентностей, я впевнена, що він забезпечив нам можливість сьогодні викладати і в умовах пандемії, в умовах війни на високому рівні, тому що як декан факультету дистанційного, повірте, я купу мали проблем, тому що мистецькі, хореографія, вокал, музика, ну, звичайно, було важко уявити, щоб це перейшли всі в онлайн. І дійсно був якийсь, можливо, супротив, але якщо перший наш тренінг щодо Digital Skills по університету став, були присутні поодинокі викладачі, да, то з кожним у нас додавалися, і сьогодні у нас електронна навчальна платформа заповнена для всіх спеціальностей, тобто інтерактивні матеріали, тобто це хореографія або це музичне мистецтво. Ми знайшли шляхи і показали, як можна викладати, да, як можна співробітниці зі студентами, як можна лекції, презентації зробити доступними. Звичайно, є певні якісь можливості, технічні обмеження для хора заняття, але все це можливо. Якщо викладач, да, має бажання опанувати ці технології, я сьогодні, ну, просто не бачу ніяких проблем. І я рада, що ми працюємо з технічними вузами, це, до речі, два вузи з Харкова, і ХПІ, і ХНУРЕ, а в цьому консорціумі Донецький технічний університет за допомогою колегам, і впевнена, що і вони отримали від нас певні якісь знання щодо, можливо, більше педагогічних технологій, тому що це у нас, ви ще знаєте, розвинено. І ви знаєте, я от дякую колегам, наприклад, буквально вчора, да, колеги з співтовариства IT-директорів України поділилися, що, будь ласка, використовувати в навчальному процесі настанова до зводу звань з управління проєктами, ви знаєте, це настільна книга менеджерів проєктів у всьому світі, вона переведена українською мовою і доступна для скачування. І, будь ласка, ми вчора поділилися з нашими викладачами, можна використовувати. Я дякую всім, хто був причетний, тому що це було профінансовано, да, крім всім, да, іноземних мов, які ми, до речі, до того часу користувалися, можна вже українською мовою передивитися все це сьоме видання. Тому сьогодні, мені здається, щодо підвищення кваліфікації, як будуть перевіряти, наприклад, IT-компанії, чи використовуються, ну, це вже проблема, дійсно, це, можливо, створить наглядові ради, я не знаю, можливо, це дійсно, я знаю, що зараз в IT-кластері, до речі, Харкова, і була в січні презентація, саме були освітні програми відібрані, які фінансуються саме IT-кластером, да, і сертифікація проводиться роботодавцями. Можливо, теж такий шлях доречний. Дякую, пані Олено. Дякую, що ви згадали про цю нашу програму, ініціативу на базі IT-кластеру. На жаль, ця жахлива війна нам не дала можливості реалізувати цей проєкт, але я думаю, що ми до нього повернемось і вже в новій якості ми будемо з цим працювати. Шановні колеги, хочу сказати, що до нас доєднався пан Володимир Стаценко, він поборов технічні проблеми. І пан Володимир є керівником бюро забезпечення якості освіти фізико-технічного факультету Дніпровського університету імені Олеся Гончара. Він є старшим викладачем. І про свою діяльність в стартапах він також нам розкаже. Зараз ми, я хочу нагадати пану Володимиру, ми обговорюємо питання того, яким чином університети мають підтримувати розвиток викладачів, де брати джерела для того, щоб викладачі могли бути компетентними і свої дисципліни оновлювати. Зараз я передам слово пані Ірині Удовік, тому що в Дніпровській політехніці існує дуже великий досвід цього процесу, а потім ми запросимо вас, пане Володимире, поділитися вашим досвідом. Пані Ірино, будь ласка. Дуже дякую. Ну, насправді, хочеться підтримати всіх колег. Дійсно, всі ті кейси, про які ви говорили, вони дійсно існують у всіх закладах вищої освіти. У Дніпровській політехніці в додатках до контракту ми прописали такий KPI для кожного викладача – щорічне підвищення кваліфікації в IT-компанії або в якій-небудь профільній установі,
І саме тематики, які повинні бути відзначені в цьому сертифікаті, вони мають бути мати відношення до того освітнього компоненту, який викладає викладач. Ну і, до речі, також ми приймаємо таке визнання від IT-компанії. У нас є викладачі, які є менторами IT-компанії, є провідними фахівцями IT-компанії, розробниками, там, нідлами на інших позиціях. Тобто також, якщо вони визнані фахівці в IT-бізнесі, то дійсно ми приймаємо також з них такі документи, що вони працюють за фахом саме з тими технологіями, які вони викладають. Також стосовно міжнародного досвіду, хотілося б відзначити, що раз на 5 років кожен викладач факультету інформаційних технологій Дніпровської політехніки повинен також або пройти міжнародне стажування, або прийняти участь в якомусь міжнародному проєкті, або просто в програмі міжнародної академічної мобільності для викладачів. Що це надає нашим викладачам? По-перше, розширення кола співпраці в міжнародному аспекті. І також кожен викладач отримує тимчасовий доступ до навчальних матеріалів іншого європейського закладу вищої освіти. І також дуже багато цікавих ідей вони привозять після такого міжнародного стажування. Для того, щоб ці кейси, які напрацював кожен викладач протягом свого стажування влітку або міжнародного стажування, або стажування в компанії, наш центр професійного розвитку планує такий, є певний графік участі викладачів, які пройшли стажування, такі невеличкі кейси, хвилин на 15, щоб вони поділилися тим досвідом, поділилися тими напрацюваннями для інших учасників освітнього процесу, які є актуальними сьогодні на їх погляд, і що вони отримали в результаті цього стажування. Ну і коли почалась пандемія COVID-19, наш відділ внутрішнього забезпечення якості вищої освіти провів опитування і зрозумів, що насправді дуже багато викладачів мають проблеми, а це близько 60%, так відповіли, з триманням фокусу аудиторії при дистанційному викладанні. І тоді ми дуже почали активно шукати якесь рішення і знайшли дуже цікаві курси від Бердянського державного педагогічного університету. В них є дуже цікавий центр професійного розвитку і професійної майстерності викладача, де дуже цікаві були лекції з акторської майстерності, саме з тим, як тримати увагу викладачів. Тому я дуже всім колегам рекомендую ці курси, тому що насправді ну зовсім інші відгуки і студентів, і викладачі себе по-іншому почуваються на заняттях. Тому от рекомендую просто цей курс також від Бердянського державного педагогічного університету. Дякую, пані Ірино. Шановні колеги, у нас вже регламент нас зводить до того, що нам треба більш давати сфокусовані і короткі відповіді. Пане Володимире, ми хочемо вас послухати. Доброго дня. Дякую за можливість долучитися. Так, перепрошую. От. Ну, звісно, ці питання, які ми говорили сьогодні, я слідкував за ними через YouTube, поки не було можливості через Zoom. Ну, дійсно, вони дуже важливі, і бо що таке вища освіта? Це не тільки підготовка фахівців. От якщо згадати от цей стандарт, на який ми посилалися в першому питанні, там дійсно от це надання освіти, щоб отримати робоче місце, але і воспитати особистість, і вища освіта завжди, до речі, виховувала еліту нації, бо еліта нації – це майбутні випускники вищих всі. Ось. Ну, щодо, як університет підтримує, ну, звісно, існують традиційні форми, які ми всі знаємо, але от останніми роками до нас докотилася, скажімо так, волна, практика західних університетів, де дуже развита стартап-екосистема. Ну, перше, я про це почув, ну, завдяки заходженню на наш ринок освітяного дуже потужного стейкхолдера, це громадська організація «Ноосфера». Ось, і це було десь там в 15-му році, 16-му році, а потім під час одних стажировок іноземних, ну, дійсно, ми коли спілкувалися з викладачами і проректорами західних вузів, майже в кожному університеті є така структура. І коли стартував експеримент підприємницький проєкт університет, ну, ми відразу до нього долучилися двома факультетами і економічними нашим фізтехом. От, і зараз от, один із потужних ресурсів підвищення кваліфікації викладачів – це саме участь в стартапах, участь в студентських стартапах. Для нас поки що таке нове,
Просто в мене особистий досвід є. Після закінчення аспірантури я, скажімо так, з колегами комерціалізував власну наукову розробку. І ми зараз, я виступаю як з двох сторін, як викладач і як роботодавець, який іноді приймає своїх же студентів. От що дає стартап? Стартап – це занурення студента в проєкт. Причому не просто проєкт, а дорослий проєкт, де він виступає і розробником, і SEO, і CTO, тобто і генеральним директором, і технічним директором. І сформувавши таку команду, студенти мають змогу, як то кажуть, пане Володимире, вибачте, що мені час. Треба вас перебити, тому що ви маєте одну хвилину, щоб закінчити думку, і у нас залишається менш ніж 10 хвилин на те, щоб обговорити. Тому я думаю, що треба вивчати цей досвід, брати його на озброєння, тому що це дійсно дуже, дуже гарна можливість і як розвитку викладачів, так і розвитку студентів у співпраці. Бо ми знаємо, що дуже багато західних стартапів, це були студентські стартапи, які злетіли в університетах і при підтримці самих викладачів. Дякую, пане Володимире. Я хочу сказати, що стартап цей напрямок, він розвивається в Україні. Наш університет він започаткував, і ми приймали участь ще в Темпус-проєкті про створення регіональних стартап-центрів. Це було у 2011 році, і потім ми перейшли і сформували стартап-центр, FabLab-лабораторію, це був інший проєкт, і ми закінчили в минулому році роботу в проєкті з соціального підприємництва, тобто стартапи, які мають соціальну направленість. Дуже хочу ще обговорити питання. Ми говорили і про практичну підготовку, і про те, що студенти і працюють в IT-компаніях, і мають можливість долучатися до різних курсів. Але все ж таки, той приклад, який є в наших освітніх програмах, коли в нас оця практика триває буквально 3-6 тижнів, чи це ефективно, чи це формально, що це за звіти з практики, яким чином формуються завдання, і як це відбувається, і, можливо, є інші приклади. Я хочу коротко розказати, я є керівником франко-української магістерської програми в галузі бізнес-інформатика. Ця програма в нас така довгожитель. Ми почали випускати студентів в 2005 році в цій програмі. І у Франції існує такий підхід. В них немає практик, як у нас, ознайомча, виробнича, ще якісь. Але всі випускники і бакалаврату, і магістратури мають пройти реальне стажування в компаніях за своїм фахом протягом від 4 до 6 місяців. І їхня випускова робота є результатом цього стажування. Вони описують конкретні завдання компанії, які вони використовують. Можливо, такий підхід був би більш ефективним для наших студентів, а не такі невеличкі вкраплення формальні практик. Будь ласка, поділіться вашим досвідом. Пан Володимире Берест, хочу почати з вас. Будь ласка, так, колеги, дуже, коротко, бо в нас дуже, вже... Дуже дякую, я погоджуюся. Так, дуже дякую, погоджуюся з пані Іриною, тому що практика є такою дуже важливою складовою. Наприклад, коли ми готуємо біофізиків, ми маємо кілька практик. По-перше, це влітку практика, ось така невеличка на 3 тижні після 3-го курсу, коли ми просто відправляємо зануритися в атмосферу там роботи в лабі біофізичній наших студентів. Це є там в установах харківських наукових, наприклад, або інколи це буває там в інших містах, в Києві чи десь іще. Потім у нас є практика, яка там йде протягом семестру, так звана практика асистентська, коли ми формуємо навички, там коучингу, викладання, власне,
готуємо до такої компетенції викладацької наших студентів. І найважливіша – це передипломна практика. І так вона в нас триває весь семестр. Ми маємо навіть кілька днів, це так, щоб там повний тиждень студенти не працюють. Ні, вони мають 2 дні на тиждень, коли вони повністю присвячені виконанню практичного завдання своєї дипломної роботи. І зазвичай це так. Це буває на так званих базах практики, які є попросту біофізичними лабораторіями. І то вже тут є праця над таким реальним проєктом. Вона є довготривалою. Проєкт є там часто частиною, скажімо так, такого міжнародного гранту або українського гранту цієї лаби, в якій вони працюють. І, власне, знаєте, що, власне, наявність кількох практик, як на мою думку, є дуже корисною для студентів. Вони можуть спробувати себе, скажімо так, в цій галузі біофізики або в іншій. Бо вони можуть, скажімо так, прийти одразу там в якусь лабу на третьому курсі, їм там сподобається, і вони попросту продовжують накопичувати собі матеріал там для дипломної роботи чи навіть потім для кандидатської, працюючи в цій лабі. Якщо ні, то вони можуть подивитися, як це працює тут, як це працює там, порівняти, обрати щось для себе, або навіть сказати, добре, мені все... Взагалі це не цікаво, я поїду там десь за кордон в аспірантуру і буду продовжувати там. Тому практика – це так. І крім того, потрібно пам'ятати, що практика – це і їх, власне, участь у таких і у волонтерських проєктах зараз, наприклад, під час війни, бо вони там формують свої софт-скіли і там формують такі свій нетворк, з яким потім будуть жити. Як практику можна розглядати їх там спроби бути фрилансерами, і це також дуже гарно. І навіть за практику ми розглядаємо їх там спроби поїхати десь там на OPR чи Walk and Travel. Така навіть язикова практика, це також дуже важливо. Тому практична складова має бути обов'язково, і я маю сказати, що ми маємо її розширювати і робити різні практики. Дуже дякую, пане Володимире. Будь ласка, пане Олена Чайковська, ваша думка з цього приводу і ваші реальні приклади. Ви знаєте, скажу відверто, у нас студенти дійсно рано починають працювати, і навіть на рівні університету, у нас старший курс, третій, четвертий курс, у нас заняття в другій половині дня, саме тому, що ми розуміємо, що вони вже поєднують і роботу, тому відверто скажу, що більше ще для проходження практики вони вже обирають ті компанії, де вони вже і співпрацюють з цими компаніями. Звичайно, я погоджую, що це участь в проєктах, це стартапи. Я дуже вдячна нашим випускникам, які і працюють на посадах керівних, і сьогодні мають свій бізнес, і вони завжди запрошують наших студентів. Вони не можуть викладати, відверто кажуть, але взяти студентів для проходження практики, поділитися досвідом. Я дуже вдячна за таку комунікацію і нетворк. Скажу відверто, у нас налагоджена робота з базовими практиками, тому я вдячна і колективу, і всім, і студентам. Звичайно, бувають ситуації, що і база практики інколи викликає якісь певні зауваження з боку студентів, і студенти не всі задовольняють роботодавців. Але це все робочі моменти, тому на щастя, сьогодні ми дякую, дуже гарний досвід. Пані Ірино Удовік, вам слово, будь ласка. Насправді в наших освітніх програмах ми намагалися збудувати програми практик таким чином, що протягом року опановують студенти якісь технології, якийсь такий потужний курс, наприклад, там веб-технології та веб-дизайн. І вони фактично рухаються вже в рамках практики до якогось кінцевого продукту, такого невеличкого такого стартап-продукту свого. І вже вони його доопрацьовують в рамках цих 3-6 тижнів, вже консультуючись реально з фахівцями IT-компанії, ж такі бантики вони там трошечки вивчають. Ну, мені хотілося б ще також відзначити, що в нас є такі практики активної співпраці з компанією «Ноосфера», про які пан Володимир Стасенко трошечки наголосив. У нас є студенти, які постійно працюють в цих наукових гуртках цієї компанії і розробляють там постійно якісь цікаві стартапи. У нас був студент, який розробив такий проєкт, як «Розумна капельниця». Тобто він розробив додаток, завдяки якому медсестра може, в принципі, переміщуватись по лікарні, і коли в неї там закінчується капельниця в тій палаті, то їй приходить повідомлення на її мобільний телефон. Тобто студенти різні такі також можуть обрати різні підходи до отримання практичної підготовки. Але все ж таки, якщо це просто супер практична підготовка 3 тижні, не прив'язана до потужного курсу або до якоїсь потужної локації такої школи стартапів, то дійсно вона не є ефективною. Дякую. Дуже дякую, пані Ірино. І Валентина Москаленко, будь ласка, дуже коротко про ваш досвід.
Да, якщо у нас освітня програма рівня бакалавріату, то у нас є такий дуже потужний, потужна лабораторія на Вишен кампус, куди студенти йдуть на практику і там занурюються у таке поняття, як проєкти, як йде розробка програмного забезпечення, вже наближено до реальних моментів. Якщо це студенти рівня магістерської роботи, то вони виконують свою практичну роботу, а практику проходять вже за певними базами, які є їх вже місцем роботи. Це, на жаль, не дуже така гарна практика, тому що це ж все ж таки такий містечковий підхід, але він є, тому що студенти повинні там збирати якусь інформацію щодо виконання дипломної роботи. Є проблеми щодо вибору певних якихось баз практики, були до цих часів, там ковідна і так далі, були перелік баз практик, куди ми направляли своїх студентів, це були наші IT-компанії, партнери нашої кафедри, це була така гарна практика, але вона з часом так трішечки змінилася, хотілося б повернутися до цієї практики, коли у нас є певний набір IT-компаній, куди можуть направлятися наші студенти і отримувати практичні навички. Це дякую, так. Пані Валентино. І пан Володимир Стаценко, прошу дуже коротко і стисло відповісти на питання. Традиційно у нас на фестехі питання практики були дуже важливі, і ми працювали з нашими базовими підприємствами великими. Ось, це ДКБЮ, ЮМЗ, і там навіть існував і існує такий відділок, який займається тільки молодими спеціалістами, тільки практиками. На жаль, зараз наші стейкхолдери нинішні з IT, не всі мають змогу мати такий відділок, який просто працює з майбутніми робітниками. Да? Тому практика дійсно відбувається дуже часто там, де студент вже працює, там починаючи з третього курсу, з четвертого. Можливо, це не дуже гарно, що немає такої тісної співпраці, але це дійсно студенти, вони студенти, які бажають навчатися, вони мають змогу зробити реальний диплом. Над реальною задачею. І ми зараз працюємо з нашими стейкхолдерами вже з галузі IT, колишніми випускниками, щоб цей процес був теж у нас дуже розвинений. І, до речі, оцей проєкт, про який тільки що згадував, було згадано, ця капельниця, ми з ними декілька разів участвували в стартап-конкурсах. Вони десь були нещодавно в Германії, представляли Україну як один з найкращих стартапів в Україні. Бо дійсно, повертаючи до теми стартапи, це ідеальний варіант, коли студент може зробити практику і закріпити свої теоретичні знання. Дякую, колеги. Дякую всім спікерам, які долучились сьогодні. Дякую всім нашим слухачам. Також організаторам цієї конференції, цього саміту. Я думаю, що це дуже важлива і потужна площадка, на якій ми можемо обмінятися досвідом, почути один одного. Я всім бажаю мирного неба і слава Україні. Героям слава. До побачення.